Формадол – таблетки від головного болю. Що для мене нереальне, чесно. Нереальне. Як це, ну, нереальне? Ти приїхав з місця, де це абсолютно реально. Що? Гумбовці. Я тобі ще раз кажу, я знаю, що таке гумовці. Гумовці – це такі чоботи з резинові. І ти ходиш в ній, коли в них, коли дощ. Ти ходиш в них по городі. Це я знаю. А гумбовці? Гумбовці не знаю. А Валя нам сьогодні розкаже тоді. Гумбовці – це, знаєш, така задавнена, трішки, можливо, забута страва, яка користувалася шаленим попитом. Але так, як ці вихідні я присвячую саме таким стравам, українським, трішки задавненим і забутим стравам, то сьогодні ми готуємо гумбовці. Це страва із сиру в моєму виконанні, але вона буває так само із картоплі. Тобто бувають картопляні гумбовці, а бувають сирні гумбовці. Я думав, що вони тільки сирні. Може? Ні. Це зовсім інше? Це схоже на лінивий вареник, у якого дуже часто всередині є, якому всередині є щось, якась начинка, але зверху воно ще обкочується в таких хрумких або сухарях з корицею і з цукром, або в горіхах. Давай, словом, давай це смачно. Це як сирники, тільки в паніровці з начинкою. Я такого ніколи не їв. Але так, зрозуміло? Ну... Бо це точно не голубці. Ні, там немає ніякої капусти. Ну, а взагалі, що для цього потрібно? Потрібен сир. Коров'ячий сир, звичайний коров'ячий сир, смачний. Жирність впливає? Жирність, о, ну завжди. Слухай, те, що жирне, те смакує краще. Я тобі чесно скажу. Те, що все обезжирене, воно не... А чого ти ці не береш жовто-сині, такі гарні? Бо я подумала, що мені треба одна... А якщо я заберу, то я розпарую жовто-блакитні, і це вже буде так не дуже красиво. А це, почекай, це ж треба Ігорю натирати? Це треба перетирати, але це дуже складно робити ложкою. Зачекай, це складно робити ложкою, тому я хотіла трішки показати, що за допомогою руки, рукавички, ось так легше протирається і трішки швидше. Ну, хай сам. Ну, що зразу сам-сам? А я ще буду дивитися? Там, до речі, тобі людина написала, почитай, гарний коментар, почитай, зайди, почитай, останній коментар. От почитай. А від кого? Ти пам'ятаєш, як звати людину? Наталі, по-моєму, якась. Ну, почитай. Наталі? Добре, зараз... Якась? Це було вже зайве. Так, вибачте. Наталі, заходимо в Наталі, залізний пан. Бачиш, Єлена пише, Саша сьогодні і вогончик стоїть. Це ти маєш на увазі? Топ. Бачиш, тобі пишуть тут. Вітаю всіх із Кракова, від харків'ян. Рада бачити вашу трійцю. Саня, не підколюй Ігоря, будь ласка. Людина просить тебе. Сенс життя зникне, ну так не можна. Я вдягнути не можу. Зараз ми проведемо таємне голосування. Якщо ви за Сашу, ставте вогник, якщо ви за Ігоря, ставте серденько. Людина резинові рукавички не може одягнути. А ви хочете, щоб я мовчав? Та треба було і... То покажи, вдягни, перетри сир. Він такий до роботи, як я до танцю. Давай. Ну куди ти забираєш? Я ж не буду стояти дивитися. Так а що мені? Ну давай я хоч спробую. Мені просто цікаво. Минулого разу він це робив ложкою, нехай зараз зробив ложкою. Навіщо це робити? Сир має бути однорідним. Тоді він буде легко вимішуватися з манкою. Ми туди будемо додавати яйце, невелику кількість цукру і замішувати тісто. Але пам'ятайте, що коли ми замішуємо тісто на гумбовці і додаємо туди манку, потрібно дати час, хоча б 5 хвилин, для того, щоб манка вібрала вологу. Що нам потрібно? Дивіться, кисломолочний сир 650 грамів, манка, обов'язково цукор, ванільний цукор, кориця, здобні сухарі йдуть у нас вже на обсипку, а всередину можна додавати начинку. Це може бути, як приклад, яблучне повидло. Можуть бути вишні, може бути свіжа малинка, може бути, наприклад, пів чайної ложечки шоколадної якоїсь смачної пасти чи арахісової. Тут ви начинку обираєте собі вже за власним смаком. Часто дуже кладуть в гумбовці сливи. Це теж така класична історія. А вже сезон слив чи ні? Звичайно. О, так. В мене вже вдома дві кастрюльки є сливового варення. У нас буде оце... Яблучне пюре. Пюре. Це теж дуже смачно. То як яблучне пюре? Його теж туцькають? Не туцькають. А як? Ну зараз все побачиш. Тільки давай я дотримую. Його роблять через жуїр. Жують, а потім... Що потрібно зробити? Перетираємо сир, додаємо туди одне яйце, додаємо туди цукор, манка, яка у нас є по рецепту, ванільний цукор і замішуємо тісто на нашій гумбовці. Решту процесу покажемо за мить. Зараз ж нижче трошки, будь ласка, ну нижче, ну будь ласка. Я зможу.
А що це за еквілібристика така пішла? Саша дуже хотів зробити це ефектно. Красиво. Ефектно і красиво. Так, вийшло насправді. Вже процес, у нас все це, як то кажуть, трапилося, сир перетерли. Як же вам так стати, щоб показати? Ось, давайте. І далі потрібно вимішати увесь сир, манку і яйце. Роблю це в рукавички, блендером не знаю, міксером теж не дуже зручно. Ви маєте відчувати, наскільки саме ось це ваше тісто починає бути пластичним. Вимішуємо і одразу, як тільки все замішається, будемо формувати гомбовці. Тим часом, Олександр, мені знову потрібна твоя допомога. Що? Включай плиту. Ну, а я тим часом хочу, знаєш, я от тільки що побачив оцей такий трюк Олександра? Від Олександра, та, і згадав, що колись, в давнину, коли будували будинки, додавали до міцності, до суміші, яка повинна була з'єднувати там цеглу, каміння, додавали якраз жовтки. Жовтки? Але жовтки не дають міцності. Для того, щоб вона була міцна. Злиплюється. Вона стримувала. І я таким чином хочу привітати всіх будівельників. Сьогодні день будівельника. Звичайно, що зараз вже занадто дорого додавати яйця в цемент для того, щоб будувати будинки. Хоча хто його знає? Можливо, все-таки така традиція існує до сьогоднішнього дня. І, можливо, одне яйце вони десь розбивають. Ну, по типу, як символічно. Як символічно. Так, але це свято, дивіться, воно для всіх представників цієї професії. А вона, якби, така, досить широка. Там є інженери в виконробів, ремонтних спеціалістів, робітників ЖКХ, інших інструкторів. І, важливо, це свято з'явилося ще у 1956 році. Але 1903 року було офіційно встановлено указом президента України на той момент. Матусенько, я тебе вітаю з Днем будівельника. Вона в мене будівельник. Так, і от бачите, щороку, другу неділю серпня, ми вітаємо будівельників. І ви нам, до речі, теж от писали, Васінський Павін написав «З Днем будівельника». Так, підтримуємо. Серденько поставив. Я що вже... у нас там будівничі сьогоднішнього сніданку? Будівничі, це ти мене маєш на увазі? Беремо зараз просто кульки робимо із сиру. Коли вже кульки будуть всі зроблені, бажано, щоб вони були однакового розміру. Будемо вже потім робити, начиняти всередині. Поки ми будемо формувати кульки, начиняти всередині, якраз манка всередині нашого тіста, і вона і розбухне. А вода, я сподіваюся, почне кипіти. І ми почнемо вже наші гомбовці потрошки відварювати. Але мені знову потрібна допомога когось із вас. Що? Треба знайти пательню. Пательню треба розігріти. На пательню треба викласти здобні сухарі, насипати десь 1-2 столові ложки цукру і десь столову ложку кориці. Запам'ятав? Ну, приблизно. Добре. Я також хочу сказати, що сьогодні, окрім Дня будівельника, в Україні відзначають День працівника ветеринарної медицини. Ми з Валентиною досить регулярно з нашими чотирилапами до них навіть звертаємось. Швидше, ніж частіше, ніж до своїх лікарів, скажу чесно. Щороку, починаючи з 2001 року, цей день святкують другу неділю серпня. Ну, ветеринари – це люди, які лікують тварин, щоденно рятують їх життя. Під час повномасштабного вторгнення тварини особливо потребують допомоги людей, адже багато хто з них втратив домівки, отримав важкі травми та поранення через техногенні та екологічні катастрофи, які влаштувала Росія в Україні. І ми дякуємо усім ветеринарам за їхню мужність, важку працю і небайдужість, і абсолютно добрі серця. Бо ми ж розуміємо, що ну, ти лікуєш тваринку, ветеринару, яка не може педіатру тобі сказати дякую, але просто може піти так головою. Так. Тебе тверда голова. Тобто так впертися і просто так. Так, дійсно, тварини, і вони ведуть себе зараз як діти. У нас з Сашою, хотіла сказати, одна на двох собак, але у нас двоє на нас двох. У Саша вижила Грейс, у мене вижила Х'юго, врятовані в свій час з Ірпеня. І іноді, коли я проходжу після ефірів сніданку вихідний додому, мені здається, що пес, який не бачив мене години 4-5, упирається головою і дійсно себе веде, як ще одна п'ята дитина. Галіна пише, доброго ранку з Києва. Колись у Львові було чудове кафе, де готували гомбовці. І там була начинка з маку. З маку? А напишіть яке. Яка ідея класна. Завтра маковіє, і завтра можна теж приготувати гомбовці, але начиняти їх всередині маком. Це дуже крута ідея. Напишіть, де було це кафе?
як Галина, яка пані Галина. Назва? Пані Галина, напишіть, будь ласка, мені дуже цікаво, де це було. Гумбовці. І ви нам дали круту ідею. Щось горить. Давай, давай. Ні, не так, все, Ігорю. Все зразу. Та він хотів красиво. Я кажу потрошки. Все. А тепер сюди ще столову ложку какао. Ой, не какао, а кориці, вибачте, затуркало мене. Бери корицю, столову ложку. І десь 2 столові ложки цукру. Це все ми на пательню і будемо ретельно вимішувати. Воно має прогріватися не на дуже високому вогні, але десь так середній, для того, щоб цукор трішки підплавлювався. Одну. Достатньо. І вимішуй, вимішуй. Цукор ще клади і вимішуй. Цукор. Ігор, вішу. Так, 2 ложки цукру буде достатньо. Доброго ранку, друзі! Сніданок, вихідний з вами. Ігор Циганик, Валентина Хомайка, я Олександр Попов. Ми з вами на 1+1 Україна на телеканалі ТЕТ. Розказуйте друзям, бо, можливо, ще й люди, які не знають, що ми з вами в ефірі щодня з 7 до 9.30 в будні і вихідні. І з нами сьогодні ще й будуть гумбовці. А, до речі, відразу ж пішла реакція, що кафе у Львові, де були гумбовці і там була начинка з маком, воно було біля будинку вчених. Там ще пам'ятник Георгію Змієборцю. Але, здається, вже його там немає, цього кафе. Ну, це сам центр міста, це буквально біля університету. Я, чесно кажучи, ну, я був в університеті, вчився в університеті, але я щось такого не пам'ятаю. Гумбовці кафе. Не їв. Гумбовці не їв. Ти просто не тою стежкою ходив. Може, у нас не було грошей на те, щоб в студентстві, щоб ходити на гумбовці. Ну, але дуже приємно, що ви згадуєте, і це, безперечно, дуже-дуже цікаво. І ну, все-таки треба буде піти, от, наскільки я пам'ятаю, там зараз вже такі кафе більше такої європейської кухні там багато, а от... Взагалі скільки мало. Б кав'ярень європейської кухні не було, але свої рецепти пам'ятати треба. Тому ми піднімаємо. Але їх нема майже у Львові. От я тобі хочу сказати, я зараз піймав себе на думці, що от коли до Львова приїжджаєш, щоб можна було сказати, що щось таке автентичне, ти можеш десь піти поїсти щось, ну, справді там автентичне таке, цікаве, ну, щось. Ти знаєш, мені здається, що такі страви окремо з'являються в кав'ярнях. Не в кав'ярнях, а в великих гарних ресторанах є окремі такі автентичних декілька страв. Не цілий ресторан цьому присвячений, не ціла кав'ярня цьому присвячена, а просто окремі автентичні страви є. Можливо. Я зараз львів'яни напишу. Та ні, ну просто, що я тобі кажу, там зараз відкривається дуже багато таких ресторанів, ну, знаєш, якби такої, ну, загальної, що можна було там все вибрати. Там стейки можна поїсти, а гумбовці навряд чи. Так. Так. А це вже прикро. Напишіть людині, де поїсти гумбовці. Я так хочеться у Львів. Так, хочеться олів. Скажи, будь ласка, як швидко вони мають... Вони швидко варяться, як ліниві варенички. Тут просто суть в тому, щоб його ось так наліпити гарненько, заліпити, щоб ніде не було ніяких щілинок, щоб наша начинка не вискочила раптом з наших гумбовців. Для мене це дуже схоже на ліниві вареники, відверто скажу. Я ліниві вареники готувала, але завжди до них додавала ще і борошно. А тут в рецептурі була лише манка. Таке питання. А от тут вода. А якщо так, замість води буде олія? То будуть пампухи сирні. Може бути. Ну, можна насправді і посмажити як сирничок. Але тут же історія в тому, що ти відварюєш. Це більш дієтичний варіант. А потім зверху ти ще створюєш таку скоринку із сухариків, цукру і кориці. Так, розумієш? Може, ми в олії ще посмажимо їх. Ти хочеш декілька варіантів? Так. Як пончик? Так. Як ми зараз пух. Я якби закинув, ти поки крути, але подумай поки про це. Люди, це будуть справжні папухи, просто дуже, сирні, так? Дуже я хочеться, так розумію, дуже так? Хочеться. Валя. Ні, ти знаєш, чому це не будуть пампухи? В пампухи додають ще соду або розпушувач і борошна. Тут цього немає. Так, пампухи ростуть. Але за рахунок того, що тут у нас є тільки манка, рости тут нічого не буде. Тому це не зовсім буде як пампухи, просто лише спосіб приготування. Принаймні, мені так здається. Якщо я десь чимось помиляюся, то виправляйте. Я з задоволенням почую вашу точку зору. Так, а в нас далі декілька новин, насправді, з Одещини. Ну, по-перше, в Одеської затоки повернулися червонокнижні мармурові краби. Ой, це та красиво. Морські коники. Ось так, за даним пробстан морської води. Стан морської води в акваторії вже стабілізувався після
після надзвичайної ситуації, що виникла через теракт Росії на Каховський ГЕС, солоність та інші показники досягли норми. Ну і друга новина про те, що в Одесі офіційно відкрили перші 6 пляжів. Так, так, так. Вони працюють з 8 до 10, до 8, 12 годин. На пляж заборонено бути під час тривоги, шторму, якщо там знайдуть підозрілі предмети. І категорично заборонено вилазити на берегові споруди, виходити в море на будь-якому, а також виходити за межі зон купання. Угу. Дотримуйтесь правил безпеки і давайте будемо вдячні за ті можливості все ж таки бачити пляж цього літа і мати відпочинок. Ну, якщо ви прям точно хочете, значить, в мене є тут перелік. Перші відкриті зони. Пляж Калетон, інклюзивний пляж, муніципальний пляж в районі 14-го фонтану, пляж Ікра, пляж Чайка. На звук треба. Безподобно. Так, і муніципальний пляж в районі 10-го фонтану. Ось так. А ми повернемось за мить, і, можливо, будуть гамбовці ще і в Олії. Доброго ранку, наша сніданківська родина. І сьогодні мрія, бажання, емоція Олександра Попова спробувати гамбовці не лише варені в окропі, а ще й смажені збудеться. Вже у мене тут розігрівається олія, вже все спробували реалізувати. Так часто у нас в ефірі сніданку буває, що ми з вечора плануємо одне, а в ефірі трішки з'являється додаткова емоція, і ми її реалізовуємо. Виходжу я і кажу, а давайте в олії. А давайте спробуємо ще й так. Сьогодні, нагадаю вам, ми готуємо гамбовці. Гамбовці, сирні гамбовці з начинкою із яблучного повидла. Таке густе, красиве, яке ми закладаємо всередину і будемо починати вже зовсім скоро смажити. Спочатку ми замісили тісто, потім ми всередину накладаємо начинку. Паралельно тут вже розігрілася вода, яка починає вже кипіти. Вам все гарно видно. І поряд знаходиться мисочка з олією. Вона теж вже починає закипати. Тому найближчим часом починає вже погружати ось сюди гамбовці в одну кастрюлю з начинкою і буде варитися, в другій будуть смажитися. Так, а я зазирнув в коментарі. По-перше, в нас є сьогодні слово загадка. Це слово жуїр. Як ви думаєте, що воно означає? Пишіть ваші варіанти в коментарях в інстаграмі під нашою світлиною. Потім Ігор тобі пише, що от можна гамбовці скуштувати в Мукачево. Здається, що туди їхати? Здається, кафе «Молочник». Треба зайти. Біля набережної, так. Ні, ну Закарпаття, Мукачево, до речі, прекрасне місто. Я дуже люблю, дуже гарне містечко таке, дуже затишне. А ти готовий заради гамбовців туди поїхати? Ну, я готовий зайти, якщо я буду проїздом Мукачево. Я один раз був в Мукачево. Дуже красиво. Ну, ти що? Дуже красиво. Мукачево це прекрасне містечко таке. Знаєш, там є мені здається, розповідав про Мукачево один анекдот, але про те, що, мовляв, людина каже, що я народилася там в Румунії, потім жила в Австро-Угорщині, потім пішла до школи там-то, і там-то, і там-то. Йому кажуть, що ви, напевне, багато подорожуєте. Він каже, ні, я з Мукачева ніколи не виїжджав. Потім Михайло пише, доброго ранку. Вітання з карпатського села Білозерівка. Як завжди, розпочинаємо день з вами. Хочу привітати всіх будівельників з професійним святом, а особливо свого батька Дмитра Дмитровича, бо в нього ще й сьогодні день народження. 64 роки. Мирного неба нам. Так, всім українцям мирного неба і Дмитра Дмитровича, звичайно, з днем народження і з днем будівельника, що так співпало, і вищий будівельник, просто надзвичайно круто. Пірнають перші гамбовці вже в окріп. Скільки вони мають там бавитися? Поки вода закипить, я думаю, що хвилинки 3, і вони будуть готові. Саша, там бери паніровку, паніровку і треба обвалювати. Процес пішов. Саша, давай, купай їх. Купай гамбовці. Подивіться, Сашина ідея спрацювала, і вони такі красиві. Ну. Вони такі красиві, золотаві. Людина вже на досвіді. Ну, мені крашенки нагадує. Крашенки? Великої. Ні, уже сюди не треба, вже просто давай чисту тарілку, Ігор. Я себе відчуваю, як наче в якійсь хірургічній кімнаті, де асистентам розповідає, що їм треба робити. Будь ласка. Так, ти сюди викладаєш? Так. Наступна партія, я пропоную зробити навпаки. Спочатку в панірування, потім в олію смажимо. Ну, як київська котлетка. У нас сьогодні експерименти. Чим вони закінчаться, я чесно скажу, не знаю. Але поки все, що ми експериментували, виходить гарно. Ми готуємо гамбовці. Подивіться, як воно красиво, коли в паніруванні.
Ні, але подивися, але в мене одне питання. Бачиш, тут вона паніровка так не дуже береться, а тут вона сильно береться. Бо тут вода. Бо тут водичка, да, і воно гарно чіпляється. А ми тепер побачимо. А, ні, ми видно, видно деякі. Все побачимо. Щоб не спутати на дегустації. Все побачимо. Тому бачите, всі зайняті. Готуйте гумбовці.